Понад 30 одиниць спецтехніки вже розчищають сумські дороги від снігових заметів. КП «Шляхрембуд» готове до зими. Підприємство підготувало понад 5 тисяч кубів гранвідсіву та піску. Підготовлена вся имеющаяся техника, как посыпочная, как подметальная, как погрузочная. Если будут экстренные ситуации, это в виде, например, экскаватора, на который мы можем поставить отвали боковые и задействовать их в зимний период. Хоча КП і готове до зими, однак, за словами директора «Шляхрембуду», під час снігопадів можуть виникнути проблеми. Адже згідно з договором, підприємство має обслуговувати близько сотні сумських вулиць, тоді як у місті їх 700. Тому я і пропонував на апаратному совіщанні, щоб, як і раніше, учитывая, что нету в города возможности профинансировать наше предприятие, убирать в полном объеме весь город, все 700 улиц, привлекать другие организации. Однак коштів, які виділяють з міського бюджету на діяльність КП, за словами Олександра Вегери, недостатньо. Нам приходиться піднімати ціну на свої услуги, так як ми теж, будемо говорити, залежимо від мінімальної заробітної плати і наші працівники. Тому по логіці повинна бути хоча б і ця цифра увеличиться. Але вона не то, що увеличилась, а уменшилась.